Друзі, ми повертаємося в студію «Файного ранку». А пішо буде трішечки згодом, тому що в студію «Файного ранку» вже завітали гості. Так, багато людей, ми тішимося з цього. Просто вперше в моїй практиці ведення «Файних ранків» до нас вперше, дійсно. Вперше завітала така велика кількість гостей чоловічої статі. Я комплексую, і в мене виникає непереборне бажання встати і вийти. Встав, ні, сиди. Ти маєш бути поряд. Так. Давайте. О, клас. Друзі, як ми вже анонсували, у нас регбісти. В Тернополі є регбі, і це не може не тішити, бо Крутовський Володимир, так? Бучарський Віталій, Гавдьо Арсен, Геворгян Генріх, Білокопитий Ігор і Курило Владзьо – це безпосередньо хлопці, які роблять двіжуху в Тернополі з регбі. Доброго ранку, хлопці. Доброго ранку. Раді вас бачити, раді, що ви прокинулися і прийшли до нас. Друзі, розкажіть, будь ласка, в першу чергу про ранкову руханку. Яка вона у вас і чи ви могли б показати декілька вправ для наших телеглядачів, аби вони отак встали з ліжечок чи з диванчиків і щось повторили за вам? Ну, ранкова руханка, вона насправді для всіх одинакова, але ми... Можливо, покажу вам таку підвідну розминку для регбіста, який просипається, це буде актуально зранку, так. Мені здається. Так, давай. Це коли ви просипаєтесь, звичайно, лице у вас не дуже в приглядному вигляді, його треба розімняти. А це розминка регбіста, тому що регбіст виходить на поле, йому потрібно розімняти від пальчиків ніг до пальчиків вух, до кінчиків вух і тому подібне. Тому починаємо розминати вушка. Так. Слухайте, я теж візьмусь до цього. Давай. Вушка для чого, щоб вони у нас не поламались під час гри. Ми це показуємо важливо. Таку регбійну розминочку. І ще для того, щоб добре чути, що кричить партнер. Потім розминаємо носик, якраз кров розходиться по всьому обличчю, вам стає легше. Розминаємо брови, щоб не було розсічене. Потім загалом все лице. Ну і це там триває кілька хвилин, і ми так розминаємося. Потім ми починаємо, звичайно, пальці рук. Так. Це необхідність, тому що ми граємо руками, а часто вибиваються пальці у регбістів. Але це не тільки у регбістів вибиваються пальці, і у волейболістів, і у гандболістів. Так що не треба зразу лякатись, що це травматичний вид спорту. Забігаємо наперед. Це звичайний вид спорту. Ну і, звичайно, плечовий пояс важливо, тому що у нас ідуть контакти. Там піднімаємо плечі, прокручуємо їх вперед, прокручуємо назад, лікті до себе від себе. Максимальний рух руками вперед, як плавці пливуть. І, ну, і загальна розминка, така, яка потрібна для того, щоб почуватися. Що робимо з ногами, коли вже дійшли до рук, так? А ноги? Ноги – це також важливо. Це, от, наприклад, є розминка для колін. Ви трішки присідаєте, і пішов такий слаломний, як їзда на лижах. Працюєте ногами, потім можна робити кругові рухи в одну сторону, в іншу. Розводити ноги в сторони, всередину зводити. Потім голеностопи прокручувати вперед-назад. Тобто це комплекс розігрівочних таких моментів? Комплекс, звичайний розігрівочний від голови для будь-якого виду спорту. Єдине, є деякі нюанси для того, щоб регбіст там не постраждав. Треба розігріти повністю все тіло, від початку до кінця. А скільки орієнтовно триває така розминка? 30 розминка хвилин? 20 хвилин. А переважно в регбі от прийнято не робити таку стандартну розминку, там бігові вправи чи якісь ці, а в нас всі розминки проходять з м'ячами. Ми беремо м'яч, і це може бути звичайна якась дитяча гра, рухлива, але просто у нас з м'ячем. І під час цієї гри всі розминаються, бігають активно, всім весело, всім чудово, не проїдається тренування, бо одні ті самі вправи вони також набридають, потрібно постійно щось змінювати. І ми міняємо вправи на дитячі ігри. Ну, це круто. Для мене стало відкриттям, що потрібно розминати вуха. Тепер знатиму, напевне. Вуха обов'язково. Щоб вони не були такі, як... Ви говорили варенки. Про травматичність. Волейбол, баскетбол також є травматичними видами спорту. Для багатьох людей регбі – це щось дуже брутальне. Та? Регбі... Ну, такий склався стереотип чомусь. Перед тим, як ми запросили вас у студію поза ефіром, мені вдалося дізнатися про те, що регбі у Тернополі має трошки різницю між стандартним американським регбі та американським футболом. Ні, це просто принципово два різних види спорту. Американський футбол американці запозичили від регбі. Вони придумали, видумали свої правила, овальний м'яч забрали,
поле забрали, ціль гри забрали в регбі, але трішки видумали правило, уділи мотоциклетні шльоми, уділи величезну захист. Да, і вважається, що це дуже-дуже такий небезпечний вид спорту, бо вони бігають. Бо захист такий. Вони в такому захисті, і воно наводить жах на всіх, і всім подобається. Насправді, регбісти не менше там йдуть в контакт і працюють, просто вони грають без захисту. Але захист не потрібен, тому що ми тренуємося на тренуваннях і ніхто не травмується, всі живі, здорові, як бачите. Ну, дивлюсь так, вуха цілі, не закочені, носи ніби всіх прямі, якихось синців після чемпіонату немає, пальці, гіпсу на ногах, все окей. Дивлюся, що вікова категорія учасників доволі таки, ну, не аж настільки доволі висока і широка, але є молоді представники, молода кров, так би мовити. Хлопці, по скільки років вам? 13. 13? 13. Також 13. Це наша молодша група. Ми привели показати, що в нас ще є дитячий регбі, тому що ми клуб «Терен». От, так. І наш клуб «Терен» об'єднує всі маси населення. І за 70 років можемо команду набрати. І молодих. І... Наскільки чисельна команда вже регбійного клубу у Тернополі? Ну, вона в нас просто історія вже трошки вже має свій початок з 12-го року. І дуже багато води пройшло, дуже багато людей, спортсменів. І, наприклад, що вони вже закінчили грати, але вони залишаються все одно нашими членами нашого клубу. Зараз ми починаємо працювати з дітьми, набираємо молодші групи, вже є середня група і доросла, звичайно, команда для того, щоб підживлювати наш спорт. Якщо говорити про такі вікові обмеження, так з якого віку варто починати Немає. Займатися? Немає взагалі. Немає. Тобто 2 роки дитина вже починає стояти, можна принаймні щось пробувати робити. Ну, можливо, трішки старше. Так, 4. Так. Тут в нас ті регбісти, в кого вже є діти, тобто це нормальне явище, коли дитина росте і вона розуміє, що м'яч є овальний, а не круглий. І відповідно вони можуть прийти гратися там на якісь ігри там дитячі, там естафети, коли їм там дають м'ячик і каже, що це м'ячик, дитина буде плакати і казати, ні, м'ячик має бути овальний. Кожен вид спорту насправді це щось індивідуальне, має свої такі фішечки. До чого треба готуватися тим людям, які вирішили займатися саме таким видом спорту? Які навички потрібно мати, можливо, щось в характері особливе таке? От ми сказали про брутальність, лідерські, так? Лідерські, можливо, якісь якості. Регбі – це дуже, дуже слушне запитання, тому що от я всюди і всім розповідаю, що регбі – це такий настільки різноплановий вид спорту. Якщо ти добре бігаєш, ти наш. Якщо ти борешся, ти наш. Якщо ти, в тебе хороша гнучкість і, там, наприклад, тактичні дії, ти добре думаєш, на полі вмієш комбінувати і поєднувати все в цьому, все, ти регбіст. Тому що регбі поєднує дуже багато видів спорту. І люба людина висока, худа, товста, маленька, може бути корисно для команди. Добре, давайте ще згадаємо про гендерну рівність. Чи є бажаючі у Тернополі дівчата, які хотіли б займатися цим видом спорту? Можливо, є вже команда? У нас є жіноча команда. Іра? Є жіноча команда на базі Тернопільського національного економічного університету. Дівчата грають в суперлізі чемпіонату України з регбі-7. Регбі-7 – це олімпійський вид спорту. Є дівчата, які викликаються в збірну, як і дорослу збірну України, так само і в юнацьку збірну України. Тобто ну, є розвиток і жіночого регбі досить непогано. Командна гра, як і будь-яка командна гра, вона передбачає стратегію. Як ви розплановуєте? Знаю, що у футболі є певні тактики там гравців. Скільки команда регбійна налічує гравців? В залежності від виду... От, припустимо, будемо виходити з того, що 15 вересня відбувався чемпіонат із регбі-ліг. Безпосередньо на цьому чемпіонаті які були форми команд чи формати команд представлені? 15 вересня ми грали в регбі-ліг. Це регбі-13. Це 13 гравців з кожної сторони поля, і тайми там тривали по 15 хвилин. Два тайми по 15 хвилин. Але насправді є різновидів регбі дуже багато. Це і регбі 5, це і дитячий регбі, це 5 на 5.
регбі 7, як вже згадував Влад, з олімпійського спорту, це дві команди по 7 чоловік. Ну і звичайно, найбільший вид, який ми любимо, це регбі 15. Це наймасштабніший. Це класичний регбі, це 15-15, два тайми по 40 хвилин. І це, мабуть, така найпотужніший вид регбі, найвидовищніше. Це найвидовищніше, найпотужніше, наймасовіше. Не можна так сказати, що найвидовищніше. Кожен собі вибирає вже свій вид регбі. Тому що регбі-лік, він такий більш швидкий. Динаміка більша, і він зрозуміліший для глядача, який не розуміє правил. Регбі-7 – це олімпійський вид спорту. На величезному полі грає 7 на 7 гравців, і вони дуже швидко пересуваються. І також за цим цікаво наблюдати. Чого він для нас, регбі-15? Дуже улюблений регбі, тому що, можливо, для глядача зі сторони пересічної, який не знає правил, це виглядає як бійка. Але там є точно визначені правила, які регбісти дотримуються на полі, і нам подобається більше грати цю гру, бо там можна себе проявити. На відміну від залежності від класифікації, чи це регбі 5, чи це регбі 7, регбі 13, регбі 15, змінюються також і правила, так? Наскільки вони от змінюються? От є дитяче регбі. От хлопці, які займалися в мене, вони вже займаються з 5 класу. З ними ми починали грати дитяче регбі, регбі з стрічками. Тобто передбачено, щоб не було ніякого контакту, щоб не було ніякого травматизму, вішається на пояс стрічки, такий пояс звичайний, там з наліпками. І щоб заволодіти м'ячем, команда суперника повинна просто зірвати стрічку, підняти вгору, і тоді м'яч переходить. І чим цікава ця гра, що можуть грати і дівчата, і хлопці в одній команді, і тут нема травматизму взагалі, падати заборонено. Тобто, якщо падає на коліна, зразу штрафний, там, забирається м'яч. Не можна падати нічого. Вони один одного не доторкаються, лише їхня ціль – зірвати стрічку, і підняти вгору, і команда заволодіває м'ячем. І навіть якщо самий слабший гравець в команді зірвав ту стрічку, це для нього особиста перемога, він приніс користь команди, а це роблять всі, це дуже цікавий вид. Насправді, перед змаганнями, перед якимись різноманітними челенджами готуються, тобто тренуються максимально, а ще й має бути відповідний раціон. Що стосовно вашого раціону, що обов'язково ви вживаєте для того, аби якомога краще зіграти? От Генрі Георіан вам розкаже. Він нас любить поїсти. Напевно, не в того, щоб ви спитали за раціон, через те, що я за рахунок своєї статури можу їсти все. Все їм, всього потрошки, і не потрошки. Головне потім просто тренуватися. Добре спати. І добре спати, так. Тобто таких обмежень у вас немає? Тобто немає. Просто в міру все вживає? Як кажуть, добре їсти, гарно спати, Бог здоров'я мусить дати. Розумна фраза, так. Хлопці, про успіхи чемпіонату, якщо говорити. Чемпіонат на Тернопільщині проводиться вперше? Чемпіонат із регбі-ліг? З регбі-ліг вперше. Це було... Ні, фінал, я вибачаюся. Фінал був вперше. Минулого року ми приймали команду Закарпаття. Ми грали дві гри з ними. Який результат? Отримали там дві перемоги. Круто. Так вже порадуємося. А тут вже на центральному стадіоні вперше у нас відбувся такий масштабний турнір. Як то кажуть, не футболом єдиним можна заповняти трибуни і заповняти футбольне поле. Тому що є купа видів спорту, і ми хочемо показати і донести, що ми можемо привертати увагу і запрошувати глядачів. Це був перший такий досвід, і дуже багато людей прийшло. За що їм вдячні? Щодо тренувань. В літній період, коли на вулиці тепло, ви тренуєтесь на вулиці, так? Де відбувається тренування у Тернополі? Це має бути спеціально підготовлене покриття поле, чи підійде просто футбольне поле, звичайна трава? Це будь-яка, щоб це не було бруківка, щоб це не було в асфальт, то щоб був м'яка фактично земля, тобто трав'яне поле чи це пісок. Ми проводимо тренування на стадіоні загальноосвітньої школи номер 23 вівторок, четвер. І в зимовий період то на базі Тернопільського національного економічного університету. Друзі, бачимо, що до закінчення ефіру залишається зовсім мало часу. Розкажіть про плани на майбутнє. До чого готуватиметеся вже найближчим часом?
Що чекає регбі? Регбі Тернопільське регбі, що чекає? Я бачу, що тільки от ви східна, от така величезна пряма, ну, східна. Ми як закриваємо очі, ми теж це бачимо. Ми бачимо себе на чемпіонаті світу, але якщо заглянути в реалії, то нам потрібна підтримка насправді, можновладців і, можливо, якісь спонсори, які підключаться. До речі, ми хочемо подякувати спонсорам деяким, які нам допомагають вже. Ми їм дякуємо, вони знають, хто нам допомагає. Помагає, але наші плани на майбутнє. Ми хочемо далі приймати участь в чемпіонатах України з регбі 7, з регбі 15, з регбі ліг, усіх видах регбі. І саме головне, що ми хочемо, це розвивати дитяче регбі, яке буде на подальше приносити нам нових гравців і розвивати цей вид спорту, і щоб побільше людей знали про нас. І приходьте всі на трибуни, дивіться регбі. І вболівайте. Отже, друзі, підводячи підсумки, якщо нас дивляться спонсори, небайдужі і ті, хто хочуть підтримати розвиток регбі в Тернополі, будь ласка, у вас є така чудова нагода. А батькам, які хотіли віддати своїх юних хлопців чи дівчат на такий класний і безпечний, направду, вид спорту, також не бійтеся, регбі не такий вже і страшний, і травматичний, як ми собі думали, як його показують нам американці, захищаючись всіма можливими засобами захисту. Як бачите, всі хлопці чудово виглядають, всі цілі, всі активні, і це тільки тішить і не може не притягувати уваги. Нехай розвивається регбі у Тернополі. Що я можу більше сказати? Більше нічого. Друзі, дякуємо, що сьогодні до нас завітали.